пікетів. Ну, очевидно, якби я знав, як воно буде розвиватись події, бо туди не було ні розгону демонстрантів, нічого, це ще було Бог знає коли, і мені не хотілося, щоб ровно було там багато цих майданів і так далі. Я хотів, щоб був порядок. На цьому майдані ми поставили вбиральню біологічну, Мельник дав охорону, поставили відеокамеру, повісили європейський прапор по моєму розпорядженню і так далі. І просили вас не збирати, я навіть на майдані виступив, не збиратись в інших місцях. Якби я знав, що буде там розгон студентів, що це предположити не може було, це було в грудні, це все починалося. Але то, що ви так скажете, я ж знав, що ви прийдете. Я навіть на вас справку вже навів. Я знав, що ви маєте тут виступити. Я дякую. От роботи, але вам це заплатять, не переживайте.